Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Готова на 80%. У Дніпрі завершують другу чергу об'їзної дороги, яка з'єднає Запорізьку трасу та Південне міст. Здати шлях в експлуатацію планують на початку 2022-го. Кроком руш. З 1 жовтня в Україні стартувала призовна кампанія. На Дніпропетровщині строковиків буде більше, ніж 2020-го – 1300. Посилена навчальна програма, секції та репетитори. Як правильно обрати гурток для дитини та як заохотити і не нашкодити. У Дніпрі стартував 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні. На нього з'їхалися гості з України і із-за кордону. Найважливіші події Дніпропетровщини та України, репортажі з місця подій, інтерв'ю з цікавими особистостями. Сьогодні медіахолдинг «Відкритий» святкує триріччя. Про це та інше більш детально. Готова на 80%. У Дніпрі завершують другу чергу об'їзної дороги. Вона з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Її довжина – 7 кілометрів. На деяких ділянках залишилося нанести лише дорожню розмітку та встановити ліхтарі. Добудувати ж треба ще 2 кілометри шляху. Рух транспорту там не перекривали, роботи киплять цілодобово. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. Семикілометрова об'їзна дорога – це перший обхід навколо Дніпра. Коли його завершать, дорогами міста їздитиме менше вантажівок. Адже вони зможуть скорочувати свій шлях, прямуючи південним обходом. До того ж їм тут можна буде їздити швидше. Ми розвантажимо місто від транзитного транспорту. Це ж ми ж розуміємо, що в основній своїй масі це великий транспорт, який руйнує наші дороги, загрязнює екологію, стає причиною заторів, стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Це по-перше. По-друге, ми ж зробимо так, що сам шлях для водія буде набагато коротше. Тут і вдень, і вночі працюють понад сотня машин та більше, ніж 200 людей. Звели три шляхопроводи та гофротунель для проїзду сільськогосподарської техніки. На під'їзді до аеропорту побудували дворівневу транспортну розв'язку. Нині тривають роботи на різних ділянках південного обходу. Підрядники міняють комунікації, облаштовують лінії електропередач. Дорожнє полотно – це 20 сантиметрів щебеню з піском, 12 – вирівнюючого шару, а вже потім 5 сантиметрів асфальту. Гарантія на дорогу – 5 років. У нас у цьому місті десь 20 метрів насипі, тобто ще додатково у нас піднята ця дорога, щоб вирівняти дорожнє полотно. Тут це транспортна розв'язка на цьому будівельному об'єкті була найскладніша, тому що дуже багато підходів до міста Дніпра, саме лінії електросмуги, газопроводів, водопроводів. І таких на кожній ділянці у нас багато ділянок, на яких потрібно було переносити комунікації. А тут, щоб зробити дорогу, довелося засипати яр. Насип облаштовували 2 місяці. Начальник дільниці Сергій Устименко говорить, працювали нон-стоп. Ми змонтували тут водопропускну трубу і влаштували насип для проїзду. Тут раніше був яр. Насип має 27 метрів, кожен 25 сантиметрів. Послойно, з кожними півметрами кроком, влаштування георішітки для устойчивості насипу. 7 кілометрів об'їзною довкола Дніпра обійдуться державі приблизно в 1 мільярд 760 мільйонів гривень. Якщо погода сприятиме, новий шлях відкриють на початку 2022 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». «725 нових хворих на COVID-19 на Дніпропетровщині минулої доби. Одужали ще 297 людей», – повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Ще вчора Дніпропетровщина мала майже 1000 нових недужих. В антилідерах залишаються Дніпро, Кривий Ріг та Павлоград. У регіоні зробили вже понад 1 мільйон 145 тисяч щеплень від корони. Двома дозами вакцинувалися більш ніж 500 тисяч людей. У той же час за минулу добу в Україні зафіксовано більш ніж 12 тисяч нових ковід-хворих. Це на 1000 більше, ніж вчора. Найбільше інфікованих у Харківській, Запорізькій, Хмельницькій та Чернівецькій областях.
Не звільнятимуть, але й зарплати не платитимуть. У МОЗ озвучили перелік професій, обов'язкових до вакцинації від COVID-19. Йдеться про освітян, а також співробітників центральних органів виконавчої влади, міністерств і структурних підрозділів – обласних, міських та районних держадміністрацій. Очільник МОЗ Віктор Ляшко повідомив, вони працюють над відповідним наказом. За документом, якщо людина відмовлятиметься від щеплення, її відсторонять від роботи на час карантину і не виплачують зарплату. Наказ МОЗ найближчим часом подадуть на реєстрацію в Мін'юст. Водночас у МОЗ повідомили, куди звертатися, якщо знаєте про факти підробки результатів ПЛР-тестів та ковід-сертифікатів. Зокрема, можна повідомити на гарячу лінію МВС, Нацполіції, СБУ або до кол-центру МОЗ. Достовірність документів мають право перевіряти органи місцевого самоврядування, співробітники Держпродспоживслужби та поліціянти. У прес-службі Нацполіції зазначили, робитимуть це вибірково. Спеціальне програмне забезпечення вже встановили на службові планшети поліцейських. За підробку сертифікатів можна отримати штраф або потрапити за грати на строк до 5 років, а в разі внесення неправдивих відомостей до електронної системи охорони здоров'я – отримати до 6 років тюрми. На Дніпропетровщині судитимуть учасників злочинного угрупування, яке продавало вогнепальну зброю та вибухівку. Гранати, тротил, пістолети та навіть протитанкові керовані міни – усе це банда вивозила з території операції об'єднаних сил, а потім торгувала у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Товар збували як з рук, так і через пошту. Окрім цього, у зловмисників вилучили 400 тисяч гривень і майже 8 тисяч доларів. Фігурантам злочинної групи світить від 3 до 7 років загратного життя, триває слідство. Суми у платіжках споживачів у цьому опалювальному сезоні не жахатимуть. Про це заявив після засідання Конгресу місцевих та регіональних влад очільник Дніпра Борис Філатов. За його словами, вони підписали меморандум між Палатою місцевої влади, Офісом президента, урядом і НАК «Нафтогаз» про стримання тарифів на тепло. Філатов наголосив, місцеве самоврядування нарешті побачило надійного партнера в центральній владі, а та нарешті зрозуміла значення влади на місцях. Вирішення тарифного питання стало доказом того, що складну проблему можна подолати, лише об'єднавши зусилля. Для нас це був безцінний досвід. Важкі тривали переговори в закритому режимі, нескінченні наради, з'ясування стосунків. Це було варто того, щоб досягти результату і не підвищувати тарифи для людей і пройти опалювальний сезон з мінімальними втратами. З 1 жовтня в Україні починає діяти знижений тариф на електроенергію. Для мешканців, які споживають до 250 кВт на місяць, ціна буде дешевша на 24 копійки, а саме гривня 44. Для мешканців, які на місяць споживають понад 250 кВт, діятиме старий тариф – гривня 68 копійок. Знижений цінник на світло для споживачів до 1 травня 2022 року. Таке рішення прийняв Кабмін. Кроком руш. З 1 жовтня в Україні стартувала призовна кампанія. На Дніпропетровщині строковиків буде більше, ніж 2020-го – 1300, повідомляють в обласному центрі комплектування. Хлопці поповнять лави ЗСУ, Нацгвардії, прикордонної служби і Державної спецслужби транспорту. До армії братимуть юнаків від 18 до 27 років, які годяться за станом здоров'я та не мають судимості. Юнаки з вищою освітою служитимуть рік, інші чи півтора. Осінній призов триватиме до кінця грудня 2021-го. Загалом на службу вирушать понад 13 тисяч строковиків. До зони проведення бойових дій їх не відправлятимуть. З 1 жовтня Україна переходить на е-лікарняні. Тепер їх оформлюватимуть тільки в електронному форматі. Таким чином планують боротися з фальсифікацією довідок. Хоча паперові документи, які видавали традиційно, поки залишаються дійсними. Чи готові медзаклади до новацій, у студії відкритого розкаже начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю, пані Наталія. Добрий день. Тож розкажіть, будь ласка, що ж таке електронний лікарняний, як його оформлятимуть, яка інформація міститься в ньому і хто від того виграє. Як це відбувається? Наприклад, пацієнт погано себе відчуває, там температура, він йде до свого сімейного лікаря
і лікар оцінює стан пацієнта і створює не лікарняний, а медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Після огляду пацієнта лікар вносить дані в систему, електронну систему охорони здоров'я, і формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність з дати, коли пацієнт звернувся, і прогнозовано до дати, коли буде покращення і коли можна вже виходити на роботу. Коли створюється електронний листок непрацездатності в реєстрі, цей листок непрацездатності також він доступний для роботодавця, я вже казала, і він також доступний для пацієнта, якщо він має особистий кабінет на сторінці Пенсійного фонду України, і також на порталі Дія можна подивитися інформацію про листок непрацездатності. Яка інформація, ви запитували? Там є дати, дата початку непрацездатності, дата закінчення і причина непрацездатності. Тобто діагноз бачить пацієнт. Наскільки технічно готові заклади Дніпропетровщини до новацій? В мене є дані по створенню листків непрацездатності саме нашими закладами. І от я що хочу сказати, що у нас 272 медичних заклади мають договір з Національною службою здоров'я України, і 272. З них 258 надавачів вже створили такі висновки про тимчасову непрацездатність. А як є лікарняні допоможуть у боротьбі з підробками? Лікар має кваліфікований електронний підпис. Тобто він, коли створює лікарняний, він засвідчує хворобу пацієнта. І лікарі розуміють, що ці дані вони будуть перевірятися, і неможливо зараз створювати лікарняний заднім числом, як це було раніше, коли там до лікаря зверталися, ой, мені потрібно, і за гроші він робив цю запис. Ну, що таке паперовий листок? Ми розуміємо, що його можна виписати коли завгодно. Є лікарняні, анонсували ще на 1 вересня. Чому терміни перенесли і чи передбачений перехідний період ще? Ні, перехідного періоду вже не буде, ми це розуміємо. Перенесли терміни, тому що не всі лікарні були готові, і це стосується в першу чергу лікарень сільської місцевості, у віддалених районах, які дуже часто вони залежать від того, чи є там гарний інтернет, чи немає. І вони скаржилися на те, що я казала, що пацієнту приходиться там чекати годину-дві, коли буде створений цей медичний висновок. Дякую, пані Наталія, що завітали на відкритий. А я нагадую, що сьогодні гостем студії була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Говорили про електронні лікарняні. На них всі медзаклади України мають перейти з 1 жовтня 2021 року. Посилена навчальна програма, секції, гуртки та репетитори. Такий насичений дитячий графік можна прирівняти з 8-годинним робочим днем дорослої людини. Як результат – перенавантаження та небажання дитини займатися будь-чим. Тож, як правильно обрати гурток, скільки часу виділяти заняттям та як заохотити, а не нашкодити? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Тут дуже багато кубків, наприклад, «Принцесса Дніпра» или «Мелодія добра» і так далі. Танцюють, співають, займаються спортом та опановують акторську майстерність. У щоденному розкладі Вікторії та Маргарити кожна хвилина прописана. У півторарічному віці дівчатка вже відвідували гуртки. З того часу їхній графік тільки поповнювався додатковими заняттями. Я дуже люблю займатися тхеквондо. І що я дуже люблю займатися
театральной студии. У нас в школе есть дополнительные два урока, на которых мы делаем задания, английский, чтение и дополнительные какие-то. Окрім цього, у творчому арсеналі дівчат – моделінг, зйомки у рекламних роликах, участь у конкурсах та фестивалях. Чим їм займатися, я ще раз думала до їх рождения. Подбирала им у себя в мыслях, какие им подойдут секции, какие танцы. Но время идет, и получается, что у них интересы меняются. Они любят сцену, они любят микрофон. Соответственно, добавился вокал, добавилась киношкола. Повна протилежність дівчаткам – шестирічний Максим. Його дозвілля відрізняється кардинально. У день школа, а після – час на улюблені справи та розваги. Я після школи люблю сидеть в планшете, гулять на улице и в лего играть иногда, книжки читать. Такий розклад дня має пояснення, каже мати хлопчика Олександра. Вона не фанатка посиленого раннього розвитку і проти перевантаження. Подождемо, коли школа вже не буде стресом для його психіки, тоді вже будем потихоньку, очень медленно предлагать, показывать, смотреть на его степень готовности. И уже тогда будем внедрять кружки. Аби хлопчик не байдикував, Олександра намагається заохочувати Максима до різних занять удома. О, сломав мої рога, грозно заревел олень. Більшість дітей вважає гуртки працею та додатковим навантаженням, стверджує психологиня Світлана Тагульян. Тому, обираючи позашкільну освіту, радить звернути увагу на такі поради. Орієнтуватися на здібності і бажання дитини. Додаткові заняття мають приносити задоволення, а не бути тягарем. Відвідати пробне заняття. Іноді достатньо одного, аби дитина зрозуміла, що певна секція або викладач їй не підходять. Продумати логістику. Обрати гуртки ближче додому або школи, щоб заощадити час. Оптимізувати навантаження. Для того, щоб додаткові заняття приносили дитині радість і мали користь, запроваджуйте їх поступово і уважно спостерігайте за реакцією. Краще зупинитися на одній секції, аби при цьому мати час для відпочинку, спілкування з однолітками і прогулянок. Самое важное, что выбирать. Из чего выбирать? Что должно быть обязательно представлено в этих нешкольных занятиях? Первое – это спорт. То есть не обсуждается, будем ли мы заниматься спортом или не будем. Обязательно будем. А вот обсуждать можно, каким именно видом спорта хочет заниматься ребенок. Второе – это, конечно же, направление творческое, там, где ребенок может реализовать свои способности. Також необхідно дотримуватися режиму дня та гармонійно в нього інтегрувати додаткові заняття, додає психологиня. Вони в жодному разі не мають порушувати режим сну та харчування. Дар'я Пшениша, Роман Євшинов, Open News, телеканал «Відкритий». Весело та гучно. У Дніпрі стартував 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На нього з'їхалися не тільки гості з України, але й з-за кордону. Автори співали своїх пісень, читали вірші та грали на гітарах. До музичної компанії долучилися й журналісти «Відкритого». І закладом на сказочному острові не стремимся ми в дальнюю даль. У руках гітара, з вуст льється авторська пісня. Традиційно біля меморіальної дошки відомого барда Олександра Галича відкрився 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На таку подію, попри карантин, з'їхалися як українські, так і зарубіжні поціновувачі. Не прогавив шанс і Джавід Імамбердієв. Приїхав аж із Азербайджану. Це для мене рідний фестиваль. Я буду читати свої пісні. 200 разів. Буду читати Галича з великою радістю, тому що це я делаю постоянно. У програмі фестивалю – концерти, розважальні заходи, творчі майстерні. А я би дзвоночком цокав, а я би крутив педалі, примчався би мимо окон, і тільки б мене видали. Тепер у мене в передній пиліця велосипед. Ми створили деякі площадки для всіх, хто пише музыку, пишет стихи, либо пишет музыку на чужие стихи, чтобы у человека творческая его составляющая, творческое начало имело возможность реализоваться максимально комфортно на сцене, в кругу друзей, показать себя, услышать других, каким-то образом поднять свой уровень или поділитися своїм даром. 6-й фестиваль «Облака» – конкурсний. Серед авторів, виконавців і колективів журі фестивалю визначить переможців. В Дніпрі є любов до бардовської пісні, є коллективы, есть авторы. Ну, конечно, сейчас с
существует много других форм песенных и всяких таких прочих. Но сохранить вот эту вот тему, где главное все-таки слово, где главная мысль, это очень важно. Фест триватиме 3 дні. Вхід вільний. Мені подобається цей фестиваль, тому що тут достатньо дружна атмосфера і довольно-таки доброжелательні люди. Сплошні пішки на доски. Гляжу на правильну. Много музики, много впечатлений. Основна частина фестивалю на території дитячого оздоровчого табору імені Терешкової, що у Придніпровську. Фінал фесту 3 жовтня о 17:00 у Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Там проведуть великий завершальний концерт. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні «Відкритий» святкує своє триріччя. 1 жовтня 2018 року – точка відліку медіахолдингу. «Відкритий» – це телеканал, сайт, прес-центр, програми «Фреш», «Шахімат», «Хеллоубаді» та «На спортіку». А ще в ефірі фільми, серіали, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі і розважальні програми. Це одне з найбільших ЗМІ в області. «Відкритий» транслюють в кабелі та на інтернет-платформах. Наша аудиторія – це понад 1 мільйон глядачів регіону. З нагоди свята ми підготували для вас сюжет, у якому розкажемо і покажемо те, що завжди залишається поза кадром. Сашка, а що це було? Просто скорі стояли пожарки? Одна скорая приїхала, понимаю, ну, на виїзд. А вторая скорая, ну, типа, приїхала уже вместе с пожарными. Вот. И у мужика просто сердце перехватило, и его забрали. Щодня журналісти телевізійних новин «Відкритого» відвідують десятки локацій та перебувають в епіцентрі подій, аби першому розповісти глядачам про найцікавіше. Ось тут будуть вже поїзда чи ні? Зараз поки ні. Ну, це стара обділка, бачите? А вон починається нова, от, постійна обділка. Борь, давай ми тут кадр поміняємо. Їхав Грека через реку, бачив Грека в реці Рак. Сунув Грека руку в реку, брав. Та блін, а можна тут полегче? Ми в ефірі, Лера. Вітаю! «Відкритий» продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події четверга сьогодні у випуску. Плюс 926. Майже 1000 нових випадків на коронавірус виявлено на Дніпропетровщині за минулу добу. Хто не працює, тот їст. Правда, Андрюша? Да. П'ятого. Рабочий день на «Відкритому». Журналісти сайту opentv.media – невід'ємна частина медіахолдингу. На ньому можна прочитати найактуальніші новини Дніпра та області. А ще інтерв'ю з лідерами думок, блогерами, спортсменами, акторами і чиновниками. Щодня сайтовики випускають понад 3 десятки новин. Щомісяця – понад 700 тисяч читачів. Завтра я їду знімати ракети. Ну, хорошо, це ж не значить, що ти прес-ку пишеш. Візьміть по одній прес-ці, будь ласка. В порядку, добро. Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. До нас у гості приходять лікарі, громадські діячі, зірки шоу-бізнесу та волонтери, аби розповісти про найактуальніше. Вже за 2 хвилини починається. У нас перевіряється звук, налаштовуються камери. А це тривають останні приготування перед ефіром програми «Фреш». Відомі особистості, музиканти, дієтологи, кулінари, митці. За 3 роки з Юлією Сиротою випало «Фрешу» кілька сотень гостей. Подождите, официант пройдет. Конечно, проходите. Так, у нас тут фреш, тому що це наша програма, назва нашої програми, тому фреш обов'язково для гостей. Вітаю, з вами Шахімат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про Голокост та трагедію Бабиного Яру. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кошаргін. Відверті запитання, цікаві спікери та гарячі теми. В ефірі суспільно-політичної програми «Шах і мат» незмінний ведучий Андрій Нікітін спілкується з першими особами міста, політиками, відомими діячами, науковцями та спортсменами. «Відкритий» – це злагоджена та дружня команда – журналістів, операторів, режисерів, телеведучих, монтажерів, техніків ефіру. Ми й надалі розповідатимемо вам про найважливіші події в Дніпрі та Україні, робитимемо репортажі з вулиць міста, розважатимемо та знайомимо.
знайомитимусь з цікавими особистостями. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Якщо ви ще гадаєте, як спланувати вихідні, то ось вам лайфхаки. У суботу, 2 жовтня, триватиме Гогольфест – міжнародний фестиваль сучасного мистецтва. Цього дня до Дніпра зі столиці приїде перший в Європі спеціальний арт-потяг. Його вагони розмалювали художники з усієї країни. У 3 вагонах – розважальна програма, виступи музикантів та діджеїв, танці прямо в потязі. А в неділю, 3 жовтня, можна гайнути Дніпром у пошуках міні-скульптур. На тих, хто виконає завдання, чекають подарунки. Детальна програма вікенду на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай все буде добре!